Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції. Бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. За 17 років існування їхнього будинку сімейного типу родина Мільченків виховала 14 дітей. Один зі старших синів, 20-річний Данило, нині знищує окупантів. Та всім їм довелося поїхати з рідної Костянтинівки, що на Донеччині, бо росіяни регулярно накривали місто снарядами та ракетами. Нині багатодітна родина на Прикарпатті будує дім, бо готується прийняти до себе нових діток теж із Костянтинівки. Тут маленький Петро, Олексій і Богдан. Ольга показує кімнату своїх синів. Поруч – помешкання дівчаток. Нині всі в школі, окрім 14-річного Богдана. У нього індивідуальне навчання. Хлопчик дуже полюбляє ліпити. Дерево, мені не виходить. Все в тебе виходить, старайся. У 2006-му родина Мільченків, маючи власного синочка, вирішила заснувати будинок сімейного типу та виховувати дітей з асоціальних родин, які мають особливі потреби. За цей час у родині побувало 14 дітей. Більшість із них уже повнолітні, а 20-річний названий син Данило навіть пішов на фронт. Це ми біля динозаврів. Війна для Ольги та її великої родини почалася тоді в окупованому Святогірську у 2014 році. Тоді всім довелося переїхати до Костянтинівки. Але руські визволителі змусили родину виїхати і звідти. Летіли снаряди, летіли ракети над нами. Ми на момент початку війни ми були не в самій Костянтинівці, ми були на дачі. Евакуацію відкладали аж до травня, доки їх всіх не забрав рідний син та не відвіз подалі на Прикарпаття. Ну а як не вивозити свої? Приїхав, приїхав, тут знайшов жилье, забрав. Їхали трьома машинами. На той момент нас їхало 14 чоловік. Як сільодки напхнулися в ці машини, в причепі їхало дві конячки, в салоні їхав кіт. Вже на Прикарпатті великій родині бурштинська громада знайшла приміщення, де раніше була школа. Тепер тут буде їхня нова домівка на 5 спальних кімнат та велику кухню. В будинку вже є власна сонячна станція, котел, пральна машина, холодильник, бойлер та навіть інгалятор для дітей. Усе це допомога доброчинців. Один санвузол. Там планується в тій кімнаті другий. Це сонячні батареї. До нової оселі Ольга чоловіком привезуть і довгоочікуване поповнення. Їм дали дозвіл на всиновлення ще 4 діток з Костянтинівки. Ірина Тимчишина, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.